Сьогодні людство вступило в епоху антропоцену. Що це для нас означає? Це означає, що вперше за все існування нашої планети ми стискаємось з тим, що саме люди створюють геологічне середовище більше, ніж сама природа. Сьогодні людина – це найголовніший агент впливу змін на планету. Добре це чи ні? Надзвичайно, як і у кожної ситуації, надзвичайно, як і у кожної епохи, є свої надгарні і надпроблемні місця. Звичайно, сьогодні у нас дуже високий рівень життя в цілому, ми можемо собі дуже багато дозволити, але й разом з цим ми вперше стискаємося з тим, що наша кліматична ситуація викликає дуже великі проблеми і занепокоєння. Ми вперше стискаємося з тим, що є якісь речі певні в природі, які вже мають незворотний зв'язок. Тому, звичайно, що людство сьогодні стоїть перед дуже великими викликами. Що нам з цим робити? І разом з тим, що ми звикли до того, що мода – це завжди красиво, це завжди цікаво, це завжди захоплююче явище, ми вимушені говорити про те, що сьогодні ми маємо взагалі змінити свою парадигму того, як ми живемо і як ми створюємо моду. Адже нікому не секрет, що сьогодні створення одягу – це та індустрія, яка найбільше, мабуть, чи не найбільше, черпає ресурсів. Ми завжди пам'ятаємо про те, що наше повітря, наш ґрунт, наша вода – це скінчені ресурси планети. Тож сьогодні ми маємо створити ті способи життя і відношень з планетою, які будуть найекологічніші. Тому сьогодні я би хотіла поговорити про дуже цікавий вид дизайну, який досить новий, але надзвичайно перспективний і взагалі дуже натхненний для вчених і художників. Тому що сьогодні ми говоримо про те, що мода чи не вперше стикається з тим, що нові цікаві передові речі створюються лише на перетині моди, дизайну, технологій та науки. Насправді, антропоцен – це дуже цікава епоха для людства. Ми мало коли задумуємося над тим, в яку ми геологічну епоху живемо і що значить антропоцен. Але надважлива річ стосується того, що вперше за всю історію існування людства саме люди – це ті істоти, які не лише дають життя, а з того моменту, як ми створили атомну бомбу, ми можемо й закінчити це життя на всій планеті. І насправді такі великі зміни, що лише сьогодні ми розуміємо, що ми те покоління, яке це дійсно усвідомлює, це перше покоління і останнє, яке щось може зробити. Тож, звичайно, сьогодні кращі уми планети трудяться над тим, працюють над тим, щоб створити новий підхід до життя в цілому. І сьогодні я розповім про біодизайн. Що таке біодизайн? Біодизайн – це надзвичайно цікава і новітня галузь, де стискаються, як я вже казала, вчені і дизайнери. Біодизайн – це та наука і творчість, яка лежить на перетині абсолютно точних технологій і дуже творчого підходу до створення одягу. Найголовніше, що присутнє в біодизайні – це те, що в основі створення будь-яких речей, тому що біодизайн – це не лише про моду, біодизайн – це і про будівлю, про архітектуру і навіть про створення їжі. Біодизайн в своїй основі працює з живими матеріалами і мікроорганізмами. Насправді, те, що вчора було в нас під ногами, і ми ніколи не звертали на нього увагу, водорості, маленькі гриби, мікроби, міцелії – сьогодні це найперспективніший матеріал для створення життєдайних продуктів і абсолютно екологічний та, напевно, найзеленіший спосіб створення речей і дизайну. І я зараз розкажу це на прикладах. Вже сьогодні вдалося нідерландським дизайнерам зробити матеріал, який дуже схожий, майже тотожний по своїм властивостям на пластик, але це біопластик, створений з водоростей. І сьогодні вже існують 3D-принтери, які друкують матеріали, прикраси, навіть посуд із біопластика, який створений на основі водоростей. Ще один надзвичайно захоплюючий приклад – це
компанія Vivo Barfood – це взуття, яке створено на основі, з матеріалу на основі водоростей, які не лише екологічні, але й дуже допомагають водоймищам нашим, тому що звідтіля ми можемо вилучати ці матеріали, які не дуже корисні для самого водоймища, тобто залишки водоростей. І це лише початок. Насправді, якщо копнути трошечки глибше, то ми можемо зрозуміти, що поруч з природніми матеріалами надзвичайно цікавим являється той винахід, що сьогодні вчені вже досить легко можуть моделювати організми і штами завдяки нанотехнологіям. Насправді, ми дуже звикли до багатьох тканин, таких як шифон, паєтки, навіть веганське хутро або веганська шкіра, да, яка штучна шкіра. Але насправді це теж не завжди екологічні матеріали, і більшість з них, тим більше, що більшість з них створена на основі тканин штучних, які використовують нафтопромисловість. Тому це теж дуже велика проблема, і мода сьогодні знаходиться у пошуку абсолютно нових тканин, не тільки екологічного використання і циркулярної економіки, а взагалі іншого способу створення цих матеріалів. В моді навіть існує такий термін, який називається «maverick materials» – це іного походження матеріали. І повертаючись тепер до того, що я перед цим сказала, про сьогодні надзвичайно важливим кроком для створення нових матеріалів і нових способів розвитку моди являється те, що вченим вдалося робити нові організми і мікроорганізми завдяки створенню нової структури ДНК. Так, вони так і називаються CRISPR геном 19. Вони навчились його модифікувати. Що це значить для моди? Здається, ну, такі терміни, да, незнайомі, але для моди це просто надзвичайна знахідка. Всі ми з вами добре знаємо, що найбільша чи не найбільша проблема – це то, скільки ми вимушені використовувати чистої води. Тому що, наприклад, для створення білої футболки одної, да, або профарбування джинсів, ми використовуємо іноді до 10 тонн води. Тому зовсім інший спосіб фарбувати тканину – це те, що сьогодні є дійсно викликом для вчених. Так от, завдяки модифікованим організмам сьогодні ми можемо говорити про те, що існують штами мікроорганізмів, які своєю життєдайністю в змозі фарбувати тканини. Це надзвичайно гарно виглядає, це абсолютно екологічно, і це зовсім не шкодить самій людині, тому що штучні тканини з використанням нафтопродуктів, вони не лише планеті шкодять, а вони шкодять і людині. Тому сьогодні перед дизайнерами, напевно, дві задачі стоять. З одного боку, зробити абсолютно новий підхід, як я вже сказала, а з іншого, зробити надзвичайно цікаві, стильні та красиві речі, яких до цього взагалі не існувало. І ми вже бачимо дійсно революційні приклади. І ще одна надважлива задача для фахівців моди сьогодні – це не лише створення екологічно чистих і sustainable, да, сталих для планети речей, а ще те, як ці речі будуть поводитися після того, як ми ними покористуємося, як вони будуть лежати, як вони будуть розкладатися в ґрунті і скільки років. Тому сьогодні вже достеменно відомо, що біодизайн – це той спосіб створення речей, який абсолютно біорозкладаємий. І це надзвичайно важлива річ. Сьогодні вже дуже багато брендів роблять дуже добру справу, коли вони пишуть, з чого створені їх речі і як вони себе будуть поводити після того, як ми ними закінчимо користуватись. Наприклад, вже декілька років поспіль Стелла Маккартні створює своє взуття, яке після носки просто розкладається в ґрунті і навіть може бути добривом. Тому сьогодні надзвичайно важлива задача, як я вже говорила, і надзвичайно цікава – це створення інших відношень з нашою планетою. Тому що ми з вами дуже багато говоримо про sustainable fashion, так? Про сталий розвиток. Що таке сталий розвиток? Це розвиток, який може втримати насправді на собі наша планета.
Це те наше існування, яке дає можливість планеті вистояти. Сьогодні ми вже прекрасно розуміємо, що ми набагато скорше вичерпуємо наш ресурс, чим планета в змозі відновлюватись. Тому, якщо ми навіть говоримо про парадигму розумного, свідомого споживання, да, ми завжди думаємо, як ми маємо обережно розходувати матеріали. Та разом з тим, наразі вже відомо, що є і інший підхід, який може, знаєте, сьогодні таким, здається, ще не зовсім реальним, але насправді навіть надпотужним для свого використання і створення. Я говорю про симбіотичну моду. І взагалі симбіотична мода – це та мода і ті відношення з планетою, коли всі агенти цих відносин мають користь від цих відносин. Да? Тобто, коли наші речі можуть бути, як я вже сказала, і добривом, і коли ми можемо завдяки генній інженерії створювати абсолютно нову природу і розуміти, що ці інструментарії, ту науку, яку ми розуміємо і що ми сьогодні вміємо, ми можемо використовувати для створення абсолютно нового світу. Як приклад того, що я говорю, я би хотіла розповісти про те, що сьогодні вченим вже вдалося, знову ж таки, завдяки генній інженерії, відтворити запах квітів, яких вже на планеті не існує, через те, що вони вимерли із-за людської життєдіяльності. Тому сьогодні виклики стоять не лише перед промисловістю, так, як модною індустрією, але й виклики стоять сьогодні перед мистецьким світом, як створювати новий science-art, використовуючи найпередовіші технології для створення, якщо так можна сказати, найекологічного або найзеленішого способу для життя. Але симбіотична мода сьогодні виглядає як мрія, але завтра, я сподіваюся, буде ставати реальністю. І це те, що ми можемо з вами робити кожного дня. Дивитися, які ми речі купуємо. Цікавитись тим, що нове в галузі біодизайну створюють сьогодні вчені та дизайнери. Наприклад, лондонська компанія Modern Meadow уже сьогодні створює штучну шкіру Zoa, яка абсолютно екологічна і біорозкладаєма, тому що вона створена з генно-модифікованого білка, який може виростати в тисячі маленьких мікроорганізмів і структур, створюючи просто на дотик абсолютно ідентично для натуральної шкіри. І таких прикладів вже досить багато для того, щоб просто починати дивитись, цікавитись і бути трендсеттерами 21-го сторіччя, використовувати ті речі, які насправді надихають і дають нам надію на щасливе майбутнє для нас і для нашої землі.